Так писали русські новини. Події на Карпатській Україні проведені з велику увагу, а на остатку ще случило тото, прийшло до того, що ще єдна держава скорий початку Другої світової війни, або може бути можливо то і на волос початок Другої світової війни з маляцького агресію не стала з карти Європи. Нашого братця вібеженці прийшли на през Румунську, през Мраморож на границу Кралевини Сербо-Хорватов і Словенцов і нашли, дякуючи порозуменню наших духовних властів окремо в Керестурі, у Крижевському владичестві, нашли свій новий дом по наших містах, у Шизе, Руським, Керестурі, Кочуре і других містах, де вони перебували один час, де можемо говорити, де почав культурний препорот по тих наших містах, у всіх областях, і з пісню, і з станцем, і з другу культурно-просвітну роботу. З тим вже їх драга возила далі, вони придужали пізніше до Праги і до Мюнхену, а вікшина з них може бути і до даєтніх приморських держав. Те любим, де у своїм викладанні говорим, а роботу приложив. Так вже тоті в'язі і Нєшка тривають. Як сам на початку свого викладання говорив, таке дісу лепші, мощніші, тірваю, але ніколи не приставаю. Попросив, щоб і мене фотографувати зараз, щоб не було, то всіх маю, а мене ніде. Ось, вітаю всіх, слава Ісусу Христу. І можу відразу сказати, що мені велика честь, що я тут знаходжусь між так знаменитими людьми. І окремо, що буду говорити таким моїм промовників. Але мушу признатися, що маю велике хвилювання, бо я в цих справах зовсім аматор, але якось допоможе Бог. І окремо мені відповідає те, що треба на коротко, так що я не буду багато мучитися тут розповідати. Ось скажу так, вітаю вас від імені Товариства української культури, то товариство у Загребі. Видаємо нашу газетку раз місячно і так по декотре видання книг. І дістаємо допомогу фінансову від Ради за національні меншини Республіки Хорватія. То, що тут і сказано, я бажав тут представити перше дві книги, а може і три, як будуть досить короткі. А це якраз на якийсь спосіб відповідають і моменту, в якому ми знаходимося, а то є значить слово і про Федерацію Лемківських об'єднань, а то якраз книги, які на один спосіб доторкаються щодо лемківських справ. Перша з них – малий словник лемківської говірки української мови. Бачите, яка довга назва того. Скажу відразу, що від самого початку був сильний опір, щоб такий словничок був друкований, щоб тим робити. Бо справи відразу на якийсь спосіб політизуються. Я хотів якось попри ті цілі гарів, де пройти. І якраз тут тепер пан доктор Саба дощо співнув, які проблеми він зустрічав, що багато краще розуміють інші, які не українці, і допоможуть, а самі українці перше знають бути, що відмагають. Так само і було про цей словник, що він надійшов на опір, на розуміння, ніж якраз представниця українців у Раді за національні меншини не підтримала, а голова тої ради, який є жив, він мені казав, я вишкорте, якісь гроші, хоч трохи, як тобі можу допомогти, та й видрукуй. І так і зроблено. Завдяки, значить, розуміння інших, словничок видрукований. Але мушу сказати, то, коли його представляю, в чому зовсім я брався до тої роботи. То був другий момент, який також туди мені пан доктор Сабодош дав, то як кажуть, шлагворд, як кажуть, театрі. Словничок написаний для, може, 50 людей. Ви споминали, де є більша інтелігенція, хто то прочитає, кому потрібний він зовсім.
І якраз у Липовлянах проживає теж, мені то трохи незручно говорити про українців у Липовлянах, бо то пан отець Мець, який тому не то на моєму пальці має, але дійсно знає кожну людину ім'я і прізвище, і долю. Так що мені про липовлянців було трохи важко говорити. Але основні дані дні боротьби російськими українцями за Прикарпаття, за свою державність. Та як ми з дороги трошки і стомлені, і ви вже не собі. Я думаю, я почну, доведу ті факти, які, напевно, мало відомі від 10 століття, десь до 17-18, а далі в історію 19-20 століття, певно, краще знаєте. І щоб півгодини не слухати, давайте десь 10 хвилин, а потім ви скажете, Юж, я дам. Ті матеріали будуть надруковані, і ви почитаєте. 15 березня 1939 року у Сті була проголошена незалежна Карпатська Україна, і її президентом обрано Августина Волошина. Це стало своєрідним підсумком безпрецедентної у світовій історії більш ніж тисячолітньої боротьби українців русинів підкарпатської, або, як її ще умовно називають історики Угорської Русі, починаючи ще від часів князя Лаборця за своє національне самовизначення, що і власно було зафіксовано в самій назві «Карпатська Україна». Перша угорська хроніка повідомляє, що на момент появи мадяр на території Підкарпаття галицькі князі, бо хроніка писалась в кінці 12 століття, коли Русь ототожнювали з Галичиною. Сиділи і панували на Дунаю, Вагу, Гроні, Тисі, Коросі, Моросі, тобто територію, які заселяли русини-українці в ті часи, була значно більшою за сучасну територію і включала в себе не тільки Закарпаття, а мало не всю Словаччину, Порічку, Вах, північ Угорщини, а також ту частину Румунії, яку сьогодні називають Семигородом. Напевно, доста, я дам ці матеріали про Бескіда, ви знаєте, всі ті надії, про віче в Свиднику, про віче старі любовні, ви то знаєте, які були висувались вимоги приєднання, в тому числі до України. Ви знаєте про 1945 рік, ну я не говорю про Карпатську Україну. А в 45-му році, коли пройшли по всій території віче народні, де було проголосовано, щоб всі ці території приєдналися з Україною. Але Москва на це не пішла. Ви знаєте чому? Поділяй і володарюй. Якби утворилася Велика Україна, вона б чисельно переважала б уже навіть росіян на той час. І це дуже занепокоїло. Тому поділили, розкидались між Польщею, Словаччиною, Угорщиною і Румунією, і таким чином сталося те, що сталося. А ви, як кажуть, є тут. Я передаю цей текст. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Боротьба йшла не тільки в 1939 році, боротьба йшла на протязі всього тисячоліття. Тими чи іншими засобами. Народ хотів своєї держави, своєї незалежності. І різними формами добивався цього, які були на той час можливі. Так. Там у воротах лежить ця книжка. Вона написана сербською мовою, але має такий великий резюме англійською мовою. Її назва «Величина малих», «Величина малих», чи як перекласти українською, поетика регіональних і малих književних і культурних традицій. Одна третя частина цієї книжки займається проблематикою української соборності в рамках літератури, мови, культури. І багато тут присвячено проблему регіональних ідентичностей в Україні. Не тільки Карпати, Лемки, Русини, але тут і галицька ідентичність, скажімо, і це, що можна назвати Буковинська Україна, татарська регіональна якась проблематика. Друга частина цієї книжки займається проблематикою. Скажіть, будь ласка. Сепаратисти, русини називають себе русинами, і русини не сепаратисти теж називають себе русинами. Як їх розрізнити і нормальній людині, яка хоче вивчити цю проблему, як їй зрозуміти, хто є хто і яке є основне завдання кожної з цих груп? І
намагаючись знайти відповідь в самому ж інтернеті, от для молоді це є найактуальніше таке джерело інформації, виявила, що русинської тематики в позитивному плані українець русин, лемко русин, русин не сепаратист, а його майже немає. І знайти інформацію історичного плану, знайти сучасні питання, які розглядаються, теж цього всього немає. А натомість русини-сепаратисти під проводом пана Магочі, вони дуже активно організували кілька інтернетних сайтів, вони активно працюють над розповсюдженням інформації, і в них є публікації в надзвичайно поважних наукових джерелах. Нам треба допрацьовувати, щоб ставати не те, що на рівні, а щоб перевищувати і все-таки показувати, що ми все-таки не тільки за сепаратизм, а ми за те, щоб Україна розвивалася і щоб українці всього світу мали можливість єднатися. Щодо самої проблеми в Україні, от як ми її сприймаємо і як це подається. Натрапила я на таку статтю пана Івана Миговича «Русини в Україні. Статус, проблеми та перспективи». І мені сподобалося такі дві фрази, от я вам їх зачитаю. «Русинів можна і слід по-людському зрозуміти, Закарпаття саме. Вони домагаються елементарних прав і свобод на рідній землі, бодай таких, як мають там угорці, румуни чи словаки, не кажучи вже про українців. І якщо от звести докупи, вони домагаються власних прав на рідній землі. Але для русинів, загалом українців, це є рідна земля, і звести русин-русин докупи, вони хочуть якихось додаткових прав на свої ж власні землі. Так чому ж не впроваджувати ці всі права і не працювати для своєї ж української держави? Держава є, треба тільки не відокремлюватися, а треба до неї доєднатися. Знову ж тут таки прослідковується дуже цікавий слід сусідньої держави, якщо сьогодні говорилося, володарі, розділяй та пануй. І друга така фраза, знову ж таки, майбутнє русинів у міцній демократичній Україні. Батьківщини не вибирають, не міняють, як комусь заманеться, русини не націоналісти і не сепаратисти. А справжні патріоти – свідомі громадяни своєї вітчизни, тому як в результаті вони збираються на Конгресі, проголошують свою Русинську республіку на Закарпатській Україні і ставлять ще й ультиматуми для того, щоб відокремлюватись від України, інакше вони будуть звертатися до міжнародної спільноти за свої утиски. Але, що мене найбільше застановило, ще прослідковуючи слід сусідньої держави, 19 грудня 2008 року в Ростові-на-Дону, чорт знає де в Росії, на базі Південного федерального університету, я думаю, що не кожен з нас взагалі чув про існування такого університету, відбулася міжнародна наукова конференція «Геноцид і культурний етноцид русинів Карпатської Русі на сучасному етапі». У мене одразу піднялося запитання, де є факт геноциду, самого вбивства, переслідування, репресій, гонінь тих самих русинів. Голодомор і від 10 до 14 мільйонів загиблих людей, яких дійсно замордовано, цього ніхто не визнає. А тут раптом з нас на сучасному етапі, в сучасній незалежній Україні, у нас виявляється є геноцид Росії, русинів. Но ще далі, ще цікавіше. Представлені доповіді на цій конференції. Чомусь про геноцид, про сам фактор геноциду, про саме це явище майже ніхто нічого не говорив. Натомість, і нікого не було від реальних українських вчених. Було тільки кілька делегатів з цієї підкарпатської Русі. Заслужений діяч мистецтва України, доцент. І сьогодні приємно мені перед вами виступати. Всечесний Отче, дорогий наш брате, пане Богдан, голово русинів українців, шановна президія, і ви достойна конференція. Надзвичайно мило сьогодні бути перед вами. Ну і так, щоб зачати з самого глибокого, бо, як Агнески повідав нам, достойний історик Святослав Семенюк, історія лемків, руснаків, чи русинів, чи тих же українців є на тилю глибока, що лемзанюся можна гордити і ньомча пишати. Я передусім, якщо вже так в тему входити, хочу сказати одну і таку абсолютно прагматичну річ. Всякий народ має свою матрицю. Свою національну матрицю.
Такою національною матрицею в сьогоднішній Україні є руський, русинський, руснацький пласт. Це та матриця, за яку сьогодні воює Російська Федерація, як і воювала в минулі століття. Сьогодні окремим указом виходить, так би мовити, взяти під контроль історію Російської Федерації. Сьогодні Російська Федерація скріплює, так би мовити, свої історичні пласти, які силою потрібно вирвати з-під українських ніг і затягнути собі. Це вже такий указ вийшов зовсім недавно. Не знаю, він зовсім свіжий, мабуть, немає місяця. Отже, я вітаю представника нашого консуляту пана Олександра, надзвичайно мені мило. І він, як державний муж, очевидно, не дасть мені збрехати, що це є правда. Сьогодні українське суспільство, як ніяке інше, повинно чітко виставити свої історичні фарватери, так би мовити, все потрібно поставити на ґрунт ідеї, ідеології. Вона має бути сформованою, її на сьогоднішній день немає. Але хочу дещо повернутися кілька років, не так багато, 18 дозаду. Ось. З Радянського Союзу вийшов монолітний український народ. Одностайний, потужний і третя сила у світі. Ми цим гордилися. І знову ж таки підводжу під те, що сьогодні відбувається в Україні, це виключно інтереси геополітики. Не робіть собі з цього ніяких, так би мовити, таких містечкових воєн. Цих воєн містечкових немає. Вони побуджуються всі згори. Рівно ж, як і політичне русинство. Я русна, я ленко, я хочу, щоб моє було українським. Я хочу, щоб моє слово лемківське формувало базову національну мову, щоб воно входило в пласт української лексики. Якщо цього держава не буде робити, вона чим далі, тим більше буде зближуватися з великим русським язиком. Знову ж таки, русський. Де этот русский? Адже ті москалі, як ми говоримо, чи ті кацапи, чи сьогоднішні росіяни, вони не русські, ми русські, а вони не русські, вони навіть не слов'яни. І ми повинні це чітко усвідомлювати, що сьогодні наше національне тіло хочуть роздерти. Тому я закликаю абсолютно русинів, які себе ідентифікують чисто як русин, русна. Русинів, українців і українців до цього поняття соборності. Нехай це поняття соборність пройде через кожне наше серце. Адже такого народу, як ми, в Європі немає. З одної простої причини. І цю причину не так давно я читаю в газеті, українській газеті «Експрес». Якщо ви зайдете на сайт, тижнів два назад, п'ятниця, п'ятничний номер «Експресу» друкує матеріал, інтерв'ю з доцентом Мічиганського університету Нікітіним, біологом, но Нікітіним, не Микитенко, а Нікітіним. Знову ж таки, це є підкреслення того, що ця особа передусім шукає ті історичні пласти, які б можна було постелити в підґрунтя, так би мовити, російських чи великоросійських інтересів. Всі, як відбувається діалог? Пане Нікітін, прошу сказати, хто такі русини, хто такі бойки, ленки і гуцули. Він говорить, що це одна із найдавніших субстанцій, яка є сьогодні в Європі. ДНК, яке він взяв з кісток, яке він знайшов ще до льодовикового періоду, свідчать про те, що нинішні ленки, бойки і гуцули є нащадками. Потім він це переводить
і говорить, що русини і українці є, так би мовити, знову ж таки, найдавнішими людьми на європейському континенті. Прослідковується і ще таки на території Франції. На території Франції є плем'я, яке є подібне, так би мовити, по віку до нас. Але вони сягають 23 тисячі років. А ми долюдовиковий період. Але ж тут я не даремно назвав русини і українці, він потім говорить. Людина тут говорить про лемків, бойків і гуцулів, а тут же цих русинів, лемків, бойків, гуцулів, українців, зрештою, як весь національний пласт відкидає, бере русини і українці. Тут вже закрадається, так би мовити, внутрішня бомба, яка українське національне тіло рве. Якщо би він сказав, що от субстанція української нації, русини чи русині українців, бойки, гуцули, є найдавнішими особами на європейському континенті, це би було правильно. Але тут вже є великодержавницька ідеологія, яка йому, так би мовити, чи певним силам дає право десь посилатися. От, видите ли ви, ми були людьми дальньодивокового періоду. Ми вже жили в Європі. Це нас якісь хахли, где-то там приїхали і где-то куда-то оттіснили. Все це є таке дуже насторожуюче. І безперечно, що воно в Україні свідому громадськість турбує. Що стосується, зокрема, Закарпаття, ніякого політичного руслівства немає. Є кілька осіб, які займаються політичним русинством і відпрацьовують гроші. І це всі знають. Де простій людині з Липов'ян в голову прийде займатися якимсь політичним русинством? Чи мому Лемкові, якого, перепрошую, як Лемко би повів, ви садили чи ви передолили в Донецький степ, і він там кізяками палить і думає, як дзецько накормити, дитятко, щоб мало що з'їсти? Звичайно, йому не прийде. А от певним особам це приходить в голову. Приходить з одної простої причини, щоб оце прекрасне яблуко, смачне, рожевеньке, яке має життєдайну історичну енергію в центрі Європи, та бодай як не з'їсти, то надкусити. Ось, і це проводиться активно в життя. Тому я, як голова Світової Федерації, моє завдання тільки одну лінію проводити. Лінію братерства, любові і єдності. Нехай це буде ружа червона, хай вона буде трояка, але наша ружа. Най нас вколить, але той бід, коли нас то та ружа вколить, най нас приведе до свідомості, щоб ми розуміли і знали, хто ми, що ми і до кого ми належимо. Я вірю, що Україна повернеться на ті позиції, якою вона вийшла з Радянського Союзу. Це буде потужна сила в світі. Це буде та потужна сила, яка зможе своїх дітей оберегти. Русинів, бойків, гуцулів і всіх решта, подоляків. Я вам назву масу, так би мовити, етнографічних пластів, які є в Україні. Я живу у Львові, це Галичина, але це є Опілля. Далі пішло Поділля. Далі пішла в нас Донеччина, в нас там і, господи, вже мені пожалуйста, і Слобожанщина пішла. Це всього в нас. Далі пішла Таврія, Таврида. Це все є, воно все не пропало. Але це мені приємно чути, коли це попадає в добрі руки історика, який несе правду і правду говорить людям. Я як людина мистецтва, я знаю це, але я хочу, щоб на цьому рівні займалися професійно і говорили правду. Я можу правду ту говорити, яка більше зрозуміла людині. Отже, і на сьогоднішній день Світова Федерація відслідковує цей напрямок
своїй роботі. Ось ми, я вам готовий, так би мовити, показати збірник з наукової конференції, яка відбулася минулого року в травні в місті Ужгороді. Це актуальні напрями дослідження Лемківщини, історія постаті Говір. Надзвичайно цікавий матеріал, актуальний матеріал. І хочу сказати, він є абсолютно український. Я ні в якому разі не можу і не маю морального права говорити, що я не є син тієї держави чи тієї землі. Це великий край, і я цим краєм горжуся, що я належу. І гнески перед вами стою в руснацькій кошелі і тішуся, що це є складовою української нації. Приємно мені сьогодні, і я це дарую панові Богданові, показати вам традиційні лемківські страви, які написала пані Тереза. Нехай, якщо руснаки десь тої ще пам'ятають до тих стравах, най поповнять, а ми їй книжку зробимо, більший збірник. І сьогодні передаю з великим задоволенням пана Степана Кищака «Корені лемківської різьби». Ці матеріали є якраз свідченням того, що Україна нас не знищила, не перетерла. В Україні ми мали до певної міри і певний порятунок. Тому що якщо в мене в сім'ї 5 дітей, то в нас 4 отримало вищу і середню освіту. А в деяких сім'ях, де по 8, люди всі з вищою освітою. Сьогодні вони є і в уряді, сьогодні вони є і при владі. Вони сьогодні історики, вчені. І ми маємо ким гордитися. Сьогодні перед вами навіть, ну, з Америки, це до слова пан Володимир Максимович, який працював в НАСА. Людина, яка забезпечувала життя НАСА, це енергетик. Бачите, ми маємо ким пишатися. Історія наша велика. І та ж сама Російська Федерація, рівно ж, як і сусіди наші, мають в складі своєму дуже багато наших людей. А Російська Федерація освіту діставала від нас, від лемків, руснаків. Той же самий Балудянський був першим ректором університету Санкт-Петербурзького. Те, що я радо передаю, дуже плідною і насиченою була наукова конференція. Незважаючи на ті всі перешкоди, які ми долали на шляху своєї подорожі до вас, все відбулося, так би мовити, з Божою поміччю і результативно. Вірю, що і наша розмова на сьогоднішній президії буде не менш ефективною і вдалою. Я ознайомлю з порядком денним вас, який ви отримали заздалегідь. Я вже старався, щоб цього року чи на цей раз воно все відбулося за побажанням Марії Дубляк як найкраще. Бо вона мені все каже: Володимире, ти мені прийшли за півроку, щоб я вже знала, про що йдеться. Я вже її інформував про сьогоднішнє засідання і наші плани намірів вже перед новим роком. Отже, по порядку денному. Перше. Життя Федерації за останній рік. Доповідають голова Федерації, секретаріат Федерації та представники суб'єктів федерації. Я думаю, що ми маємо чим обмінятися, і робота, яку ми проводимо, вона є насиченою. Потім другим питанням – виконання плану заходів на 2009 рік і стан написання новітньої історії Лемківщини. Тому що сьогодні в Україні про цю історію вже дуже багато говориться. І дуже би хотілося мати вичерпну інформацію, тому що до стану написання історії, новітньої історії Лемківщини має відношення передусім Світова Федерація. І та як мій...
Ні, та я один листок зараз. Я вам дала два листочки. Ні, чекайте, я запишу спочатку, що то таке є, а потім всі спільно. Добре. Починаючи з Дропецького. Не заголовок, а заголовок. Чи заголовок? Заголовок. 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 Пане Олександре, бо руснацький заголовок – то подушка, то, що кладеться за голову. Треба писати зміст. Теж правильно. Будуть якісь побажання, що стосується порядку денного? Немає. Так, в Різному тоді поговоримо. Життя Федерації за останній рік. Пані Мирославе. Так. Щоби я своїми устами, якщо, будь ласка, чисто схоластично і по переліку, я вже буду додавляти. Ми маємо генерального секретаря Світової Федерації і секретаря Світової Федерації. Відповідального. Відповідального. Мені більше подобається генеральний. Мені більше безвідповідального. Мирославо, буду дуже коротко це все звітувати, але за цей післяконгресовий час було проведено, вже бачимо сьогодні, 7-е засідання Світової Федерації. Відбувалося воно у нас у різних країнах, як це і лишить федерації із кількістю суб'єктів з Польщі, Словаччини, Хорватії, України, Сербії та Америки, правда, що в Америці ми ще не були і там засідань не робили. В межах засідань ще, крім того, було проведено конференції. Одна конференція відбувалася в Ужгороді минулого року у травні. Зібралися науковці фактично з України, але і були гості із Польщі та Словаччини. Шкода, звичайно, що не було такого широкого представлення цієї конференції, тобто не було кореспондентів, не було якоїсь такої реклами. Треба буде в майбутньому над тим нам працювати, щоб все-таки поширювати цю, все те, що ми робимо. Конференція, ви знаєте, стала плідною, оскільки вже є матеріали. Той збірник, який ви бачите, це є відредаговані статті авторів, які подали. Це є статті із різних напрямів наукових, тобто це є і мова, мовознавчі дослідження, і археологія, і історія, і музика, і палеографія. Словом, в різних напрямах, в яких працюють науковці, були подані ті напрацювання, що стосуються лентівської тематики. Звичайно, приємно, що у січні святкували 20-річчя Всеукраїнського львівського товариства «Осередку товариства Лентівщина». І, відповідно, вдалося зорганізувати таку дуже цікаву і надзвичайно інформативну конференцію, яка відбулася в Палаці Потоцьких у Львові. Куди з'їхалися, ми так, певно, сподівалися на 50-80 осіб, але певно було поза 100, що не вміщувалося в тому залі, який було запропоновано. Очевидний інтерес до Лемківщини і взагалі до лемківської тематики є і в Україні, і поза її межами. Дуже приємно було сьогодні на конференції почути про той словник, бо оскільки я мовник, то воно мене звичайно найбільше що цікавить. Дуже приємно, що і, правда, ще, я то вже не до того стосується, але хотілося згадати ще про словник Пертея. Ви про нього сьогодні не говорили. Словник Пертея ще в Україні також вийшов, і він є такої товщини. Тобто це вважають найбільше, бо він всякого зверто за малий за обсягом. І, звичайно, так, за той час, вже на сторінках газети «Дзвони Лемківщини» ми маємо початок, започатковану серію нового словника українсько-лемківського Ігоря Дуди, який складає Ігор Дуда. Він вже склав понад 7 тисяч реєстрових слів.
І дуже цікаво подано, тому що зібрано, з якої це мови запозичення. Тобто дуже цікавим стилем пан Ігор Дуда складає цей словник. Отже, конференції, видавнича діяльність і засідання, на яких ми завжди обговорюємо такі основні проблемні питання, все це є той звіт, який можемо подати у післяконгресовий час. Дякую. Ну, що стосується роботи, яка за цей період була проведена і доведена вам до відома, хочу наголосити на тому, що не все в наших силах було б зробити так, як би це нам хотілося. Зокрема, що стосується Ужгорода, тому що це є додаткові кошти, і так, якщо б по фінансах, то, очевидно, скарбник би Світової Федерації мав довести вже таку фінансову ситуацію до вашого відома. Але навіть незважаючи на те все, що є певний брак коштів, ми досягнули максимуму, і результат праці ви побачили в збірнику цієї наукової конференції. Коли ви його переглянете, я думаю, що будете задоволені матеріалом, і він складе певне для вас надбання. Отже, що стосується 20-ліття, яке ми провели, Світова Федерація активно включилася в роботу з всеукраїнським товариством. Це, власне, тягар був винесений нами двома, що стосується, я маю на увазі пана Олександра Венгриновича. Передаю принагідно вам усім щире вітання від нього і його жаль, що він не може бути сьогодні разом з нами. Ну, бо так склалася обставина. Отже, пан Богдан був на 20-літті в нас у Львові і бачив, наскільки це все величаво відбувалося. І виставка в картинній галереї, і служба Божа в церкві, і наукова конференція, яка відбулася в Палаці Потоцьких, що для нас є надзвичайно престижно і свідчить про те, що наша духовна субстанція потребує саме такої опіки і величання. І кульмінацією заходів 20-ліття вже був концерт в оперному театрі, який вдалося нам з усіх сил, правда, ми старалися і ми його організували. Ось, де мали можливість репрезентувати свої таланти наші краяни. Отже, організація переслідує, так би мовити, абсолютно і повністю потребу нашої громади і наших людей. Отже, і ми мали ще одну наукову конференцію. Так. Ну, Готуємо матеріали по цій нас конференції також. Тобто це все до друку готується. Ну. І пан Микола Мушинка, який також був на конференції і на святкуванні, я думаю, ви читали десь із публікації, він писав хроніку про святкування в нашому слові. Зона Лехтівщини. Не маю багато примірників, але один примірник віддам, дзвонів Лемківщини і Славкові Бурзі. А вам ми передамо вже, бо ви до нас ближче. Додатково. Нема. Знову не вдалося. Але ти знаєш, він все дає, дає, а нічого не має. Ні, то я маю. Маєш? Маю. Ну, бачиш, ну, потім ти маєш, а то так. Воно як не скажеш, то не скажеш, розумієш, то я знаю, а у Володі твоє знаю. Так, щоб воно я дав,
вам я не давав іще. Тепер нам розводиться іще, щоб почути буквально коротко, що відбулося за цей короткий період наших суб'єктів. Давайте, може, по черзі, вже те, як ми в гостях сьогодні у пана Богдана, коротко від пана Богдана, і так по суб'єктах перейдемося аж до Польщі. Чи не були вас присутні на 20 річниці товариства Лемківщина, і потім ми об'явили інформації, дати русські слови і на нашому сайту www.rus.org. А там вже принесли і старшу пана Мушинка, вже видали інформацію, і то інформація, дата і прийга радіо Нового Саду. Також ми максимально постарались, щоб все ці були інформації. Вонка того старались, ми ще будь активні на лице Польського і Шицького, будь пов'язані по наших фестивалах, також ми обезбезели від нашого ансамбла до Петровський дзвон до Горватської, відход делегації Батаграс Пойте до Свідніку, відход ансамбла на Ленковську ватру, відход ансамбла на фестивал до Сніни, проти тихня в Слуватській. Готуємо послати ансамбл до Монастириська на дзвоні Ленківщини, невелико 10 особі і чудоваріми можемо послати делегацію. Ті ж так організували версії преподавання інформативні по буванню у нас по книжку, котрі друковані представлені книжки Юліана Тамаша, представлені книжки доктора Янка Рамаша, котрі ще дотикаю нашої історії. На вони були присутні тут, а вироватися з ними мали контакт. Ті ж так старались наші совєці отримати і контакт із двома суб'єктами у Босні, у Хорватській і міжсобно обмінювати інформації. Зараз будемо ангажовані коло отримування літньої школи, за що все сламаємо, але не досить. Та візьмемо вже, чи то буде два тижні або три дні, залежить від того, вже, які будемо мати фінансі. Так, ми постарали вас прияти тут. А забув сам повезти, маємо іще і до варту ту пан Чучка, котрий кожного року або привозі футболістів тут, або їх відвозимо. Дуже родом того року організує футбольський турнір у Жороду і все поволати нашу репрезентацію російську, піонірську з Сербії, та ще постараємо і то відтворити. Значить, то головне наша діяльність і сутузіме з нашими душпами, де що треба і по зиме. Віддали ми наш бюлетен «Глас Союзу» і це найважніше, маємо свій сайт і ту, хто Рихта, пані Ясна Варга і пан Джура Варга, і котрі нав'язуємо на вашу сайті, а це зараз почала і пані Софія Федіна, це дуже важливо за нас. Ми автоматично ще нав'язали і на сайт об'єднання Лемко, і на сайт Схулаві вони не досить активні, так що би то було активніше поставити. Нав'язали ми і наших українців, котрі ще виселяли за час війни до Канади, котрі ще нав'язали на наш сайт і так далі. Так що постає велика потреба, щоб ми пов'язали то тут наш сайт, бо ми тут не були активні і не могли ми дозволити інформації про себе. Međutim, нам ту помогло u slučaju kad smo bili u informativnoj blokadi, već smo davali informacije prek našeg sajta, že bi smo rozbili to tu blokadu, tako da bi nas već niko okolo toga tu ne može blokovati. Koristim na hodu, že bi vas išće raz privitao, a na koncu
постараємо принести пару петлі і принести деякі заключення, бо там вже мали інтересні дискусії і намагання. Так що пропозиції ви подасте. Чотири вийшли, значить було 13, чотири вийшли, заснували українську громаду Хорватії. І поза того, ще діє одна така чисто русинська організація, яка називається Русна. Це третя, як би сказати, центральна організація і четверта товариство української культури. Значить, чотири центральні організації, які горнуться всі українські товариства. На жаль, це зробило і підтримку з боку держави, розподіл з грішми, хоча ми отримали підтримку для нашої і видавницької, інформативної діяльності, для нашої культурної самодіяльності, для наших маніфестацій. І думаю, що ми майже це відчули, бо наші вже спілкували Союзом русинів Словаччини, спілкували Союзом русинів Сербії, іншими організаціями, інституціями. І, на жаль, то так сталося. Але без огляду на це активність велика. Я думаю, що ніколи так нашого народу, не русинського і українського, не готувалися до наших тих осередків. Ми ж тепер залишаються на нами самими, щоб ми практично знайшли найкращий модус, як це все знайдемо спосіб організувати, щоб були на користь нашому народові, щоб затримати цей ідентитет, як ми кажемо, де ми живемо. То саме головне. З Україною через посольство маємо дуже гарні зв'язки. Ми також святкували цю міжнародну акцію, так як усі організації, які тут знаходяться. Це не загасима свічка, яка визначували Голодомор. То були такі величезні події. Друге, тут можна сказати, що тут йде той напрям, що реалізується такі товариства, хорватське, українське або сербське, українське або словацько-українське і так далі, де ми також беремо участь. І то та акція була, наприклад, хорватів українського походження, блімічі, які хотіли загостити і нав'язали стосунки з Плітом, там Полічка Республіки, десь то виходить на 9 століття, коли ще було королівство Хорватії, вони такі нащадки, вони під час тих турків, вони були на граничах Австро-Угорщини, так попали на Україну. То така історія, ті род Лімічів, що ви знаєте, говорили про них. І ми хотіли організувати засідання Світової Федерації Українських Хлопчинських Організацій, тому що вони і з вами до вас пригорнулися там до Світової Федерації, до наших лемків, бо одну частину вони були і між лемками, і у їхніх, я би сказати, рядах є і лемки. Ну так, значить така одна організація. Ну добре, я можу сказати, що ми там провели, нам було дуже в той час ходили, але то скажу, вже то Висланський, може, пан Богдан сказав, ходили то, що хотіли зробити свій прапор, хотіли зробити свій герб, русини і так далі. Ми не противні, ми хотіли тільки, щоб там було дещо і українського, бо, як кажемо, вже ми загальна, як би казати, припадаємо одному великому українському народу, майже всі, то ми, значить, була така геральдика, яка зв'язалася і до українського. То було навіть розмови, як був пан Грубиня, і ми на нашому тому засіданні. Ви ж те, ми не мали вплив, це вирішено, навіть русини хорвати вирішили свою проблему, скільки я знаю, то там теж більше знає, і вирішили русини тут так же. Ми нічого не маємо противно, це, як би сказати, ніби така демократія, є можливість, держави підтримують, дають можливість. Нас, наприклад, можна сказати, що русини українці в Конституції Хорватської держави записані зокрема, русини зокрема. Значить, і то вони трактують, хорватська офіційна держава трактує як дві національні меншини. А ми, як Союз, як організація, це трактували як одна меншина. І ми сьогодні тримаємо то як одною меншину, хоча там є вже то дві національні меншини, і то так і події йдуть далі. Не буду більше говорити, тільки хочу подякувати вам і хочу сказати, що у нас тепер в Хорватії нове керівництво. Наша кандидатура закінчилася, пану Такачу, мені, тут пан Фріцький, як почесний голова нашого Союзу, Мірко Федак, який тепер у іншій організації, але вже не на керуючих місцях, яка відокремилася.
Але все таке, бачите, ми спільно прийшли сюди і вітаємо цю конференцію і будемо брати участь. І будемо, що ту ношу, як би сказати, нове керівництво, хоча я в президії Союзу Русинів Українців Республіки Хорватії, є, але є наш голова, одна жінка вибрана, і інше керівництво. Я думаю, що в майбутньому вирішимо це питання щодо членства, наш Союз залишається членом СВОЛО, але тут є питання, щоб був головний представник, значить, наш голова або пані Любиця Моргаль, яка тепер легітимно вибрана на наших виборах. Не хочете? Так, по дорозі до України. Прошу, пане. Так, шановні дами, панове, дозвольте мені вас привітати, подякувати. Головне пану Ропецькому, що ми сьогодні тут зійшлися. Є тут написано, що цей звіт має бути за останній рік праці. Так же не буду так широко, як Славко Бурда. Чи Бурда? Так, так, добре, добре. Говорити, але бо пан Богдан, тому що на самому ділі та праця не відрізняється дуже Союзу русинів українців Словаччини від праці Союзу русинів в Хорватії або тут в Войводині. У нас 24 січня відбувся з'їзд, де був я обраний головою, але теж можу сказати, що у нас нічого не міняється. Бачите, пан Лаба є член президії, а є заступником голови Європейського конгресу українців, так що у нас такої проблеми нема, Славко, як в тебе. Але маємо свої проблеми. Напрямок діяльності Союзу русинів українців не міняється. Як був перед цим, так і залишається на далі 4 роки. Головне питання, яке у нас завжди болить, а рішається, то є ідеовий розхід, або дві ідеї, які нас розділюють з русинською обродою, а Союзом русинів українців. Розділ є в цьому, що ми говоримо, що ми є суб'єктність українського народу, ми говоримо Союз русинів українців. Русинська оброда, які ж так само русини, як і ми, вони говорять, що вони є четвертий слов'янський народ, також ми з тим трошку полемізуємо, тому що опираємося на факти, які наші ерудовані доценти, професори, академіки мають дуже багато написано, а як говорять наші побратими кацапи, що написано пером не вирвеш топором. Так що в цьому напрямку ми держимося науки, але в основному і в цьому напрямку вже зроблено деякі поступи, наприклад, ще заголування пана Лаби 22 січня на засіданні, на зустрічі у заступника прем'єр-міністра Чапловича, де зустрілися голова Союзу русинів українців Лаба, а заступник русинської оброди, де договорилися, що питання якраз русинів будемо рішати. З початку будемо рішати на научній основі, а то так, що ми вибрали трьох представників науки, професора, академіка і доцента, які будуть нас заступати на засіданні цієї комісії. Русинська оброда дає своїх працівників науки, а Академія наук Словаччини своїх. Де це питання, той спор, який проходить і в тебе, Славку, і тут, і у нас, мусить рішатися трошки інакше, хоч я говорю, та академічна кода, думаємо, що ці мудрі фундовані люди не договоряться, так що, мабуть, вступить потім друга альтернатива, то є політична догода, спробуємо ми якось договоритися з русинською обродою в тому, в тих питаннях, які нас об'єднують, а то питання, наприклад, церкви, тому що в нашій Словаччині
у нас Евангелиум преведена на словацьку мову і читається на словацькій мові, а додержується новий календар. Ми хочемо, щоб ми святкували наші свята по старому юліанському календарі, щоб в наших церквах говорилось Боже Слово староцеркевною мовою, які б ці питання вже консультуємо, нас би об'єднували, а говорити далі речі, які б ввели нас до того, щоб не сталося то, що сталося, Славко, у вас і у пана Богдана, що українці відійшли від вас. Русинського брода і у нас хоче, що хоче з нами співпрацю, але співпрацю не на цих питаннях, які нас би об'єднували, але, наприклад, хочуть, щоб ми викинули з нашої назви русини-українці, слово русини, щоб були ми тільки українці. Наші научні працівники і керівництво Союзу русинів українців поуживають ту назву тому, що русин-русич – то є стара назва наших предків, а ми є предками Київської Русі, а Московське княжство зникло трошку пізніше, а Москву заснував княжа Юрій Долгорукий, який похований в Київсько-Печерській лаврі в Старій церкві. Так же ми все це стараємось не спором, не криком, фактами, а ще раз фактами, дякувати нашим представникам і тут пана доктора наук, пана доктора Сополигу, який працює над цими то речами, які ми все, як говориться, маємо в книжках. Так же думаємо, що і по нашому відході все залишиться далі. Дальшу річ, яку ми спробували цього року зробити, ми маємо написану книгу «Історія русинів-українців» для 5-9 класів, яка пишеться в словацькій мові і в українській. Цю книжку ми хочемо, щоб вона дісталася до шкіл. Вже переговорено з Міністерством шкільництва, де Міністерство шкільництва нам дає на то гроші. В прошлому році був схвалений закон Міністерства шкільництва, де говориться, що 30% навчання в основних школах може директор школи, або у нас називається зрядіватель, як то на українській мові? Засновник школи, то є місто або село, може 30% науки дати на пожадання батьків, або, наприклад, ми хочемо, щоб ця історія русинів-українців для 5-9 класів вийшла і в словацькій мові, тому що наш штатоправний народ говорить нам, що ми є надштандартні зв'язки маємо з державою, але ми не знаємо, що є штандартний, тому ми хочемо, щоб нашу історію русинів-українців, яку буде написана і в словацькій мові, щоб вивчали і в словацьких мовах, щоб познайомилися. Тому що, що то за господар, як він не знає, що то в нього на газдівстві, там є якийсь там русин, українець, а так. Так що, якщо візьмемо, у нас статистичні дані є, що 85,5% є штатоправного народу словацького, а 14,5% є нацменшини, національні меншини, з того 9,5% є мадярів, або венгрів, або угорців, як в якій мові, а нас є 4,5. Так же чисто нас, українців, є при щитанні людей в 2001 році було 10841 чоловік, русинів є 35 тисяч нам разом нас, так же 35 мінус 10841 стільки русинів. У нас в 2011 році є щитання людей, ми приправляємося до цього дуже серйозно, тому що, як сказав Славко, гроші приділяє нам міністерство на закладі цього, скільки людей приголосилося до своєї національності. Так же, я б сказав, що тих питань є багато. Що касається нашої народної творчості, так ви знаєте, що КСУД, організація, яка була у нас перед Союзом русинів українців, ми де-юре є наступниками цієї організації, всі центральні акції,
яких ми маємо, думаю, 9, є наші, а постійно робимо їх, додержуємось всіх тих статутів, які були схвалені. Цього року вас всіх приглашаю з 19, 20 і 21 червня. Відбудеться 55-й річник свята Союзу русинів, українців, Словаччини. Также, пане президенте, мушу тобі сказати, що ви маєте об'єднану ночліг в Стропкові з суботи на неділю, тому що тут зникають деякі накладки, а так то собі мусите то викоригувати, тому що дівчата знають, що п'яток, субота, але ми маємо готель на суботу-неділю, також хотіли б знати, як воно далі. Також так ми працюємо, зміни, як говорю, ніякі, але прийшли ми до висновку одного, що мій погляд, погляд президії, що якщо держава не буде хотіти нам допомогти, так всі ці ми, що тут бачимо, аж на пару молодих дівчат, помаленьку, помаленьку, помаленьку і загинемо, тому що та асиміляція, а випад народів або язиків, який пробігає вже декілька століть, воно виглядає, що і наше, то слово може загинути. На Україні не хочу говорити про нашу неньку, тому що там є ситуація сьогодні нестабільна, нечитательна, як вона говориться в Словаччині, але до того не будемо вмішатися, на це є представники держави, а держава, парламент, хай вони рішають це. Але що б я хотів сказати кожному, а якщо маємо тут є представника посольства України, я б хотів, щоб Україна, якщо хоче, щоб її поважали автохтонні народи, які живемо на своїх землях, так вони б мали трошку інакше відноситися до своїх дітей. Тому що ваш приступ є гірший, як мацухи до своєї дитини, до дитини. До сьогодні є так. А кожен говоримо, і Славко, і я буду говорити, що люди, які заступають один з них, ви, Україну в наших державах, ми з вами дуже добре виходимо, аж приятелі. Але ви не забувайте, приятелі ми тільки, якщо особисто про особисті речі говоримо. Але ми представники є народу, ви представник держави. Також ми мусимо констатувати, що є дуже висока неспокійність з державою, з представниками держави України, а державу як такою по відносину до нас, до меншин. Також я думаю, що це дуже тверді слова, але аж не такі тверді, як ви собі заслужите. Ще тверші заслужите. Також я б хотів би, щоб ці всі наші зустрічі, по-перше, вели до того, що як ми плануємо далі, терміни, контроля, тому що тільки зійтися, поговорити, то нема сенсу. Воно не посуне нашу роботу. А з тих наших речей, що я говорив, як ми плануємо до майбутнього, в тому нашому напрямку, треба обмінюватись, говорити, тому що кожен щось має нове, що можемо один від одного зібрати. Так я на цей такий коротенький вступ дякую. Дякую, Павло, тобі. Дякую. Дякую, пане Петре. Прошу, пане Василь. Добре, я Вадим Польщини, мав роботу працю за паном головному на основі підготованих проєктів. І це було видавання журналу «Ватра», організування ланківської кермеші, ланківського Єрусалиму, ланківської «Ватри». Це були головні проєкти. Постійно ведена була діяльність за старання про зворот індивідуальним особам майна забраного державою. І це буде ведена далі, то це в плані вийде. Також старалися про зворот громадської власності руської бурси. Це закінчилося тим, що держава признала гроші і 2 місяці тому в
centri Horvec kúpili budynok na osredo kultúry imeni Dana Jora Koneča, co je naša vlastnosť, 5 ariu zemli i poporokoj budynok. Ale to tylko tak, že vdalo sa v ostatní moment, jak by nekúpili, to by nebolo. I už brzeje stará by nevrtala. Takož vdalo sa dovesti do toho, čo ne my, ale povitové starostvo v Horlečiach kúpilo v našom úseli Vosy, za koji ja pochodžu, za horodu Lemkinci na Skanse. Kúpeno sa v Kinci lutoho, do toho času nezrobilo niečoho. No možda ga hovorite što se vhodi roku i oni nemali planiju roševih vydatki, ali no, budemo sadati što što zrobiti. Tak kažu, selo maje 700 roki. 1348 roči je prša zhadka, što ono vymerlo, majže vymerlo na Čornu ospu. Takže istnúvalo dež na počátku 14. stoletia. Vydali takož knižku Ivana Zelenského Praši prvo Bírku Lenkiuštene. Dúmali takož pro slovník Prtej, ale jak se zrobené, to jeho nedrukovali, taky hotovali za druku. No to nie je to, čo sú vesne tam pekrať, ale ja budu v zviazku s vámi. V minulom roči ešte jakieś dosiahnenia. Je v Polsce fundácia Pro Publico Bono v korist spilnú, romácku. My zhorosili dlholitný náš záchyt, postínne záchyt Lankiuska Vatra, Światło Lankiuskej kultúry. I to vyrižne, no, my boli sa od kilkoch organizácií v Polsce, jak i vyrižne, no, medalju, ta ramotoju, coś také. Osobisto prijechał predstavnik na kiermesz do Novici i tam se wrócił przyrudno odne i druhé. Što do vedenej dialosti, to dumaju, že to bude sreje vse, natomiast što do planu, to budemo hovoriti, osobivo z ohľadu na to, što v tomu roči pripadaje sotna ličnejča narodzenia Bohdana Jehora Antoniča, i chciałbym by takoż spytać się, dowiedzieć się, albo uzgodnić, jak w różnych krajach, w Ukrainie, w Słowacji, w Polsce, planuje się, jakie zachody i kiedy, żeby się skoordynować, trochę informacji mają i pro Ukrainę, ale nie znają jak organizacji, a co my planujemy, skażą w planie. To wszystko. Dobre, dziękuję. Дякую. Як бачимо, робота є насиченою і кожен, що стосується свого суб'єкта, особисто працює дуже багато. Але в нас стоїть наступна проблема, що організація, така як Світова Федерація, повинна бути абсолютно програмною, життєво, життєдайною і політично активною, не тільки громадською організацією, яка працює на рівні, так би мовити, суб'єкта в своїй організації, але як суб'єкт, навіть виходити як суб'єкт міжнародного права. Ми сьогодні повинні переформатуватися в своїй діяльності і проявити оцю активність на зовнішній світ. Ну, але це, так би мовити, на майбутнє, і я вірю, що до кінця нашої каденції, я думаю, десь нам вдасться вивести на такий рівень і нашу федерацію. Ну, переходимо до наступного питання – виконання плану заходів на 2009 рік. 2009 рік є для нас важливим в одному розрізі державної справи. Це, зокрема, що стосується століття Богдана Ігора Антонича. Це титан поетичного слова. Український геній, який є вірним сином Лемківської землі, який народився
власне, на Лемківщині, в Новицях. І цей рік є його роком і проголошений устами президента. Це рік Антонича в Україні. І хотілося б, щоб цього року буквально всі суб'єкти Світової Федерації провели цей заходи і приурочили до сторіччя, і щоб вони мали якнайширший розголос. Що стосується України, то Світова Федерація має намір спільний захід зробити з консульством Польщі у Львові і провести такий, ну скажімо, масштабний фольклорно-пісенний кермеш, якщо би так можна було сказати, приурочений Богдану Ігору Антоновичу, знову ж таки в оперному театрі. І це на побажання генерального консула Польщі у Львові. Це має, скажімо, таке для нас велике значення, і що нам ідуть на зустріч і мають таке бажання провести спільно з нами цю роботу. Потім наукова конференція відбудеться у Львові. Це вже буде, так би мовити, в першій... ну, ну і міжнародна конференція буде називатися «Творча майстерня Богдана Ігора Антонича очами сучасників». Дату ми іще не назначили, ми її доведемо вам до відома, тому що літній період є дуже навантажений фестивалями, які відбуваються і в Свиднику, і на Лемківщині, і в Україні. Потім перша, друга половина вересня фестиваль в Луганську на сході України. Так що в нас вже десь середина осені і друга половина осені до кінця року буде навантажена заходами по століттю Богдана Ігора Антоновича. Окрім того, Світова Федерація ще активно повинна себе проявити в з'їзді Всеукраїнського товариства «Лемківщина», який буде проводитися восени. І пан Ігор проінформує це окремо. Якщо у вас є іще якісь пропозиції щодо цього, будь ласка, і якщо закладені ще заклади, про які ми не знаємо, прошу. Прошу, пане. Я тільки наш дотримався, якщо ти так говориш, хто що як. У нас 19 червня, в п'ятницю, перший день нашого свята, в приміщенні музея ми проводимо поезію «Агутбу», де буде ай сторінка нашого великана Антонича. Міністерство культури на це нам дало глибинами биття Богдана Ігора Антонича. Міністерство культури на це нам дало 2800 євро. Также ми вже то маємо в цьому напрямку дію, яку вже будемо реалізувати. А в суботу... І виставка буде п'ятницю. Ну, якраз я хочу сказати, що у нас там буде і виставка фотографій, умелецькі фотографії Антонича глибинами віків. Так що в цьому напрямку ми вже з тим читали, замонтували до своїх планів. Так що я думаю, якщо ви приїдете ту суботу, а в неділю, так що будете могти познайомитися в музеї, буде виставка, яку можете собі подивитися. Дякую. Я ще прошу, пане Василь. Відносно конференції є наказ Міністерства освіти і науки України в маю,
в якому є зобов'язані інституції, установи, щоб допомогти провести цю конференцію. Вам, певно, відомо про це? Ну, відомо про ці заходи, але, як правило, вони в нас здебільшого відбуваються паперово. А якщо мова йде про актуалізацію самих планів заходів, вони не дуже ефективні є. Чому? Бо практично не проводяться. І, бо, скажімо, навіть зараз у Львові педалюється проєкт побудови пам'ятника Богдану Ігору Антоничу. І це робиться без будь-якої нашої участі, а по факту нас знову, як і з Никифором, спіткає певне розчарування. Бо знаходяться певні особи, я не буду прізвищ називати, які готові фінансувати і на власне уподобання беруть, вибирають пам'ятник чи там певну композицію і беруть чільне місце в історичному середовищі міста і ставлять цю композицію, і вона має певний негатив. Бо як сьогодні, скажімо, я йду на кафедру Української академії друкарства і завжди ходжу біля Никифора. Мені прикро бачити, коли йому десь на Різдво пхають мітлу під руку, на капелюсі сидять або візьмуть і розмалюють як кота Базиліо, як нас кажуть, чи он зовсім два дні назад, дивлюся, сидить Кубіта на руці в нього, на капелюсі, ну розщеперилася там і все. Нам не потрібні композиції, які провокують негатив. І коли, скажімо, я про це говорив, що такої роботи не маємо права ставити, очільники деякі нашої організації зі мною не погоджувалися, а сьогодні пасивно мовчать. Так що сьогодні теж та ж сама людина бере і фінансує пам'ятник Богдану Ігору Антоничу. Дякую. І це отака глиба, скажімо, я розумію абсолютно формальне мистецтво, розумію абстрактну культуру в образотворчому мистецтві. Я реалістичний, гіперреалістичний напрямок всі знаю, але ну, такого глумства, ну це, хочу вам сказати, злочин. Бо рівно ж привожу до прикладу пам'ятник Бандері, який поставили у Львові. Це що стосується національної державницької ідеології. Ідуть на поступки. Будуємо пам'ятник Бандері. Все, народ хоче пам'ятник Бандері. Будете мати пам'ятник Бандері. Що робиться? Будується архітектурний елемент, скажімо, умовно, брама, яка має метрів 30 чи 25. І отакенька фігурка, отакенька маленька фігурка. Абсолютно дисбаланс відбувається в об'ємі, абсолютно немасштабне співвідношення об'ємів. І що руйнує, так би мовити, силу впливу на навколишнє середовище образу Степана Бандери. Зникає образ Степана Бандери. Ви бачите архітектуру, але не бачите фігури. Отже, відбувається злочин тихо, якого навіть ніхто не зауважує. А факт злочину вже відбувся. І держава на то кидає гроші. Я би не хотів, щоб, звичайно, таке саме було і з пам'ятником Антоничу. Ми зупинили перший тур і віримо, що все-таки пам'ятник буде, але достойний пам'ятник Богдану Ігоровичу. Може, щодо того самого, другої самої теми, отже, може, фактично, варто мати на увазі, слідкувати приготування, може, навіть думки. Має бути перепоховання мощі Богдана Ігора Антоновича, тим самим цвинтарити з одного місця на друге. Ну, то, якщо маємо інформацію, то тому я кажу, переказую, передаю, що планується, так. Там десь біля Франка,
то друге... А ким це... Я не маю відповіді інформації. Оскільки тут є, в конференції там є імена навіть особи показані, то в тій справі не знаю, то це буде весь координувати. А закінченням взагалі в тому році має бути святкування століття дня народження Антонича, має бути в Києві вечір поезії. Натомість щодо того, що буде у нас в Польщі, бо я буду питати, що в Україні маєш більш відомо, якщо щось то буду питати, що Словаччі і зараз запитаю. А у нас до Ватри, почнемо до Ватри, перед Ватром, зробити в новинці стенд, табличу з інформацією в кількох мовах, певно трьох, польський, український, англійський, про Антонича, бо там є доска пошани. Тільки трошки інформації немає. Хто знає, кому присвячена, хто був Антонич, то немає проблеми. А крім того, там в Посушицькій є такі табори літні, ведені священниками під назвою Сарепта. Також до наших адресування. А в часі Ватри, по перше, в програмі Ватри має брати участь комісія очолена міністром культури України. Sekretarium tej komisji Olga Bęcz. Wkładnie jest metropoliczko i oni przygotują też pewne skarżu. W każdym razie będzie ich akcent przyświadczonej rycznicy. Artystyczną programu pokaże licej z Lichnyci, zagranoświetny licej z Lichnyci. A to ensemble, jakby hasło napisane, ensemble nie znają. Ale nie znaju točno. W każdym razie, to ja bym chciał uzgodnić, co i kiedy, czy co i kiedy będzie w Słowaczyni w tej sprawie. Ale czy coś na Ukrainie jeszcze? W tym konferencji? My w Ukrainie, скажімо tak, z zachodami, no, зокрема, що стосується Ждині, ми порусували в часі. Нам ще в Україні не вдається, що стосується Свідника, трохи так спрограмувати. Бо ми на Свідник би теж хотіли, щоб більше народу виїжджало, але щоб вони не були вам в тягар. Це ми теж повинні якось продумати. Ми, скажімо, в Ждині ми маємо вже практику таку усталену, що там всі живуть в наметах і собі не є тягарем для об'єднання лемків. Якби можна було подібну схему розробити на Свідник, бо я бачу так по нашій організації, що людей хоче, що з роком, з кожним роком більше бути присутніми і в Свіднику. На сьогоднішній день нам вдалося активізувати роботу Всеукраїнського товариства «Лемківщина», і, зокрема, я як голова Львівської обласної організації, ось Ліля, я думаю, пані Ліля буде ще мати слово, і вона скаже, зокрема, про активність нашої громади і молоді. Ну, ми б хотіли, щоб і така схема була розпрацьована і в Свідні. Можливо, десь і на майбутнє, щоб і більша була наша присутність і в Сербії, і в Хорватії. Але ну, ми до цього мусимо готуватися, бо якщо ми говоримо про те, що ми мусимо об'єднуватися навколо одної ідеї, а така ідея повинна існувати у світовій федерації і щораз більше утверджуватися, то ми повинні весь цей географічний простір задіювати до нашої материнки, як кажуть комп'ютерщики. Отже, нею повинна бути наша українська ідея. Отже, ми всі повинні бути змоновічені і організовані. А що ж саме святкувань річниці Богдана Ігора Антоновича в Україні, то буде ця конференція? Ці конференції, вони будуть проводитися. Окрім того, зараз видається великий, об'ємний, двохтомник творів Богдана Ігора. Потім там поміщається вся його поезія, поміщається його переписка, його архівні матеріали і навіть факсиміли його
будуть мати своє місце в цьому двохтомнику. Літопис УПА – це представницька поліграфічна фірма, яка розміщається у Львові на площі Міцкевича. Вона вже з початків незалежності існує там. Це один із осідків тієї структури, яка є в Канаді і Америці. І потім ще одна поліграфічна фірма теж видає, ну це менший збірник Богдана Ігора Антонича. Наша академія вже в силу того, що я там працюю, задіюється, теж буде виставка приурочена Богдану Ігору Антоничу. Ну і обов'язково ми додатково вже визначимо дату, коли будемо проводити ми від Світової Федерації наукову конференцію у Львові. Місце ми вишукаємо, можливо, і в тому ж самому палаці Потоцьких. Представників, які приїдуть за кордону, ми постараємося забезпечити всім необхідним по мірі наших можливостей, так як це було на 20-літті. Ось. Але я думаю, скривджені ніхто не будуть. Правда, пане Богдане? Скривджених не було. Так що ми будемо з усіх сил старатися, щоб цей рік пройшов величаво і Богдан, ім'я Богдана Ігора Антонича було на слуху. Високо піднятим. До цього, Василь, я тільки хочу сказати, що який спосіб ми робимо. Маємо дітей, які будуть читати поезію. А дітей якнайбільше треба до цього залучати. Поезію Антонича – то одне, а є і виставка – то одне. Друге, тільки така примітка, бо, наприклад, дуже добре зареагувати, як я скажу, що дітей. Але хочу запитатися, конференції. Ми мусимо ті конференції, дивіться, сьогодні сильна конференція, припляєте далі. Ми люди, які знаємо про ці речі, але та конференція, вона трошку треба говорити своїх можностей. Дітей гімназії закликати туди, щоб слухали, тому що не для нас треба робити ті конференції. Ті конференції треба робити для тих молодих, щоб вони інформації мали. Так що на цьому треба ставити це питання. Не робіть конференції для нас. То є найгірше, що може бути, бо ми потім робимося дуже мудрими. Що лен до риті нам копнути, так говорять на словенську. А кінець. Робимо для когось, виховуємо. Тому що робити тільки... Я вам скажу, вчора ми були вечором у представника мас-медії ЦАПа, пана ЦАПа. Там говорили ми дуже-дуже багато, а він нас похвалив, тепер я скажу, але не я хвалив його, він нас похвалив словаків, що ми, українці Словаччини, що ми в газетах і публіцистики в наших журналах стараємося не тільки інформувати, але і виховувати. Тому що той письменник і поет, він для того, а й та його проза є така, яка не має тільки, вона має в себе трошку глибші почуття, тато, тому що ми всі були виховані на тих прозах, поезіях. Так що, ще одне, пане голово, робіть конференції за участі шкіл, гімназій, а ми тільки там тих кличте, що будуть доповідати. Я дуже, я сьогодні там не був, не слухав вас, Софія, але ми доводимося, що ви мені особисто прочитаєте ту ваш виступ. Так же, так-то, так собі я представляю це робити. До слова, пане Петро. Але хочу сказати, що ви маєте абсолютно здорову природу. Таку гарну лимкиню і так собі взяли на посад. Він є сукова, має добрі очі. Но. Але до слова. Я думав, що це трошки заскромне питання, заскромне слово хвальби. Але на сьогоднішній день в одній із шкіл у Львові, в районі Сихова, ми відкрили музей Никифора, ну так би мовити, Лемківщини. І силами однієї з наших краянок вдалося там організувати кімнатку, де є такий музей.
можемо на базі цієї школи і зробити наукову конференцію. Я думаю, що школа велика, чудесна, світла. І я думаю, що це абсолютно можливо, і директор піде нам на зустріч, окрім того, що це вже буде школа в режимі навчального процесу. В 11 класі в нас є в програмі Богдан Ігор Антонович. То всі, тепер він всі в програмі включений знають, вже в навчальні. І ще прошу. Я хотів на таку пропозицію дати, тому що я знаю, яка ситуація у цих культурних роботах. Україна дуже мало присутня між народом. Нема довольно інформації, нема довольно гостей з України. Чи може зробити якийсь програм? Кожні два роки або кожного року одну область взяти України, щоб показала свої потенціали економічні, наукові, культури, щоб було музики, щоб було драми, щоб... Значить, коли росіяни прийдуть, це дуже... Це 10 тисяч людей прийде, а Україна нема. Нема такі... Нема обдумане. А вона треба... щоб не тільки Київ, щоб і було, а й прийдуть з Дніпропетровська, з цієї області, з Полтавщини, з другої області України. І то систематично, щоб кожного року або кожні два роки другі прийшли і тут компонувати це і за молодих, і за старших, і за економістів, і за культурних робітники, так що, що була різна програма. Ну, і дуже було важливо, коли б знали ми на початку року, хтори це дати, хтори Україна держить як свят, або що буде святкувати, хторих людей, які може історичні собіття. Так що знали хоч 10 таких, щоб могли зрихтати програми людей. Я маю... Згадував, ішлося і про зустріч, представницьку зустріч лідерів нашої організації Світової Федерації Всеукраїнського Товариства з паном президентом. Зустрічі не відбулося. Це є надзвичайно прикро. Звернення ми скеровували. Листи, які приходять до пана президента, зокрема і по тому ж так званому політичному русинству, які спровоковані отцем Сидором, і які постійно підігріваються істориком Магочі, ми отримуємо рядові відписки, які приходять з секретаріату. І або до президента вони просто не доходять, або президент є в ряді питань не поінформований, або просто, а цього би нам не хотілося думати, що наша держава в особі певних чиновників є глуха і не слухає свій народ. Отже, хотілося б, щоб вона прислуховувалася до потреб не тільки чиновника, а й до потреби самого народу, до посполитого народу. Отже, по даному другому питанню, до кінця року, для того, щоб включити в бюджетний рік наші потреби, давайте всі плани заходів, які, але такі самі чільні, які стосуються напрямку Світової Федерації і України,
Ми їх до кінця року я приймаю в електронному режимі на свою пошту. Хоча в скорому часі буде вже пошта з ФУЛО і буде сайт з ФУЛО. І ми його активно будемо наповнювати. І все, що пов'язано з логотипами, символікою, все воно вже доводиться до логічного завершення. І ми вже в електронному режимі будемо це все погоджувати. Але всі наші потреби до кінця року, давайте так навіть визначимося з місяцем, до місяця листопада, щоб ми мали, щоб в листопаді я міг подати вже на кабінет міністра. Ви можете друкувати на бланку навіть у цьому, який ще є на сьогоднішній день, з ФУЛО. Я отримую, ставлю печатку і відповідно відправляю вже на Київ. Ось, згода. Я думаю, голосувати нема потреби, це абсолютно колегіальне рішення повинно бути. Тоді переходимо до наступного. Чи іще молодіжна є? Будь ласка, будь ласка. Потім буде говорити далі. Ну, пані Ліля Плахтій, скарбник Світової Федерації і особа, яка організувала молодь лемківську в Україні, зокрема у Львові. Прошу. Власне, питання молоді, напевно, в кожній організації є дуже актуально. Бо наша молодь дуже зайнята лемківськими справами, українськими. Вона не має просто часу займатися в такій мірі, яке би то хотіло старше покоління. А власне, на молодь є наша надія, тому що ми молоді повинні передати наші традиції, наші обряди, нашу любов до того національного, яке є нам близьке. Але мушу поділитися з вами таким добрим досвідом, бо нам все ж таки вдалося залучити таку активну і, я би сказала, професійну молодь, яка зараз дуже з великим ентузіазмом почала займатися лемківським. Фактично, як організація «Молода Лемківщина» створилася вже півтора року тому, коли мене на колегії Всеукраїнського товариства фактично вибрали головою регіонального регіонального товариства «Молода Лемківщина», яке представляє собою три області, західні області – це Львівська, Івано-Франківська і Тернопільська. І ми зорганізували у Львові вертеп, який складався студентської молоді. Це було дуже тяжко, тому що коли мова йде про дітей такого шкільного віку, то можна їх зібрати на три вертепи, бо це йде з подачою батьків. А студентів було залучити дуже складно. Але нам вдалося, і, власне, якраз інформація пройшлася і про газети, про той вертеп. По телебаченню пройшло. Так, він дійсно дуже вдалий, і ті діти такі, знаєте, добрі і активні. А 29 травня 2009 року ми відбулися установчі збори товариства «Молода Лемківщина» у Львові, обрані керівники, і, власне, ми бачимо себе в трьох напрямках діяльності. Перший напрямок – це поїздки на Лемківщину і впорядкування цвинтарів. Ми обрали фахівця, який закінчив, має освіту одну, як закінчив біологічний факультет університету, а зараз вчиться в політехнічному інституті на факультеті реставрації, тобто є той фахівець, який вже має досвід. Минулого року він їздив, правда, на Любачівщину, і вони відновлювали цвинтар, відновлювали камінь. Це є реставратори по камені. І цього року ми запланували такі чотири поїздки по відновленню. З об'єднанням Лемків добре було би це. Власне, і ми підписали такий договір, бо є таке товариство «Магурич», яке в нас запросило до співпраці. Ми цього року теж маємо такий виїзд і впорядкування цвинтарі і в Польщі, і в Підкам'яню в Україні. Ось другий напрямок – це в нас є етнографічний напрямок, який планує відновлення популяризації лемківської культури тут в Україні. Теж маємо дівчинку-фахівця, який працює фахово, захищає дисертацію в цій тематиці, яка закохана просто все національне. Ми мали одну вечірку в такому, як вам сказала, дуже такому
заходів, лялька, такі кафе, яке дуже шановане серед молоді. І, власне, таке було знакове, що це не просто відбулося десь там в закритому, а в такому місці, яке дуже полюбляє молодь, і яка показала, що це національне, воно гарне. Воно відбулося просто поставлено на чисту традицію. Це відбулося, як наші батьки лемки святкували вечірку. А зараз ми хочемо це продовжити, щоб воно було близьке і зрозуміле для молоді. Це не буде просто відтворення вечірки, як були, забавлялись наші молодь, а це буде просто, запрошуються колективи, які будуть співати в своєму стилі, в етно, в рок, в джаз, в будь-якому стилі, як вони зараз грають, яка близька молоді, але на базові наших національних традицій. Тобто хай це буде лемківська пісня, але в сучасному виконанні. Ми залучаємо, так само плануємо просто наших дітей вчити лемківським танцям, щоб вони досліджували, наприклад, костюм, тому що, як відомо, що кожен костюм в своєму регіоні має свій, тобто теж є фаховець, який буде відшивати костюми в тому напрямку. І третій напрямок – це такі дослідницький, який буде робити такі наукові конференції і вивчати наших поважних людей, які вихідці з Лемківщини, тому що історію наша молодь знає дуже мало. Власне, підвожу до цієї теми, що для таких справ потрібні кошти. Львівське товариство взяло на себе ті кошти і поїздки, тому що то є студентська молодь, на такі поїздки кожен раз кошти витрачати їм трошки накладно, і Львівська обласна організація взяла ці кошти витрати на себе. Тобто ті поїздки будуть для молоді безкоштовні. Що стосується задоволення, вони, звичайно, прийняли участь у тих фестивалях, але, власне, питання коштів – це є номер один. Що стосується, я так плавно перейду до коштів по Світовій Федерації. А може в Різному? Чи хочуть? Ну, можливо, вже відразу, бо то не є таке... Ні, давай в Різному, бо зараз у нас третє стане написання, і потім вже до того. Але, кажу, власне, на таких, кажу, мене тішить, що ми запланували дуже багато таких, і тих, щоб діти вчилися і писанкарству, і вишиванню. Власне, багато бажає вишити і свій костюм, і це. Так що це є просто як досвід для... Крім того, я ще хотіла, власне, до пана Василя сказати, що є в нас така Ірина Шумейко, вона з театру Заньковецької, яка має студію молоді, і створила виставу до Антонича. І вони задоволені, вони зі мною зв'язалися і задоволені хотіли би ту виставу показати, власне, в рамках святкування 100-річчя Антонича. І, можливо, ми б ще мали якісь переговори, щоб їх вивезти, власне, до того музею чи в рамках тих святкувань. Так само ми запрошення можемо отримати від любої іншої суб'єкту федерації і, власне, таку активну молодь з якимось таким сучасним концертом готові просто представити. Дякую. Дякую. Ну і дуже чільне і довголітнє питання створення новітньої історії Лемківщини, її написання. Просимо, пане професор. Дякую. Дякую за слово. Я радий, що вміщаюся в програму, бо хотів виступити на конференції, але забракло часу. Я перш за все хочу подякувати і голові, так як тут наш голова подякував за запрошення в цей прекрасний край на засідання Сухої Федерації Української Олімпійської організації, а так само господарям за милу, приємну атмосферу, яку вони створили тут для нас вже вчора, тут просто вечора. І дійсно почуваємо себе тут як вдома. Моєю мрією було відвідати Руський Хрестун вже з давніх часів, і мені нарешті вдалося. Я дуже радий спостерігати за тим, як тут наші нащадки, наших предків зберігають традиції своєї культури, мови і так далі. Дуже радію з того приводу, яка розмова була на конференції про наші справи і такі молоді, амбіціозні лемкині, як гарно говорили, так я перестав сумніватися в тому, що якісь там будуть нові держави, нові народи будуть виникати. Дійсно, дуже я поздравляю із виступом. Тож дуже приємно дивитися, яка тут координація, співпраця між церквою і громадським об'єднанням, що в нас бракує
І, на жаль, у нас така ситуація, що те, що тут, що колись робили наші владики, Нярядий, пізніше, чи Гопко, чи Павло Гойдич, нашим представникам церкви, це все чуже стало. У нас велика словізація церкви, зокрема греко-католицької, а православна, хоч там трошки краща ситуація, але вона в основному орієнтується на московський патріархат. Ну, хотів я, дуже мені подобається, наприклад, така тема, таку тему обрали тут в Хорватії, до 73-річчя Карпатської України. Це дійсно тема актуальна, це світла, славна сторінка в історії визвольного процесу українського народу. І якраз в нинішній час, коли вороги українського народу намагаються розколоти Україну, просто підірвати її, так про це треба пригадувати, треба говорити. Наша інтелігенція так само усвідомлює собі цю потребу. І ми зорганізували так само наукову конференцію, першу виставку документів у співпраці з Державним архівом, Закарпатським державним архівом. І наша делегація, або наша група науковців брала участь у величавій конференції 73-річчя Карпатської України в Ужгороді. Я сам був членом делегації, хотів говорити трохи про Карпатську Україну в контексті діяльності Музею української культури, але це буде опубліковане, то я залишу. А що торкається написання реалізації проєкту, тут хочу уточнити пану голову не новітньої історії Лемківщини. Скоріше, я там проєкт звучить як проєкт науково-популярної публікації, бо йдеться про загальну історію. Не я так взяв від Івана Щерби, як воно перейшло до мене. Це буде історія, загальна історія, науково-популярна публікація. Я думаю, що добре буде хоч цілковито пригадати або охарактеризувати той проєкт, оскільки вже тут і нова президія Світової Федерації Української Лемківської організації, і нові люди в краєвих суб'єктах. Так що, якщо дозволите, я лише коротенько. От вас, але здаваємо, що завжди увезімо у вас у музею, а ви приходите до нас. Спасибі. Дякуємо. Ну і наступне. Презентація карти Лемківщини. Що стосується видання даної мапи, і щоб вона побачила якнайскорше світ, то така була передісторія цього. Ми видрукували мапу Кубійовича. Ну і стояло питання якоїсь іншої мапи Лемківщини, яка би мала в ядрі мапу Кубійовича і Шевчика. А хотілося так, щоб її побачити десь в історичному пласті, як це виглядало. Ну і нарешті вдалося це все в силу певних обставин, які там складалися, не зовсім добре, сформувати таку мапу і показати оце і історичне ядро, де знаходилися лемки і знаходяться до сьогодні. І щоб вони мали, так би мовити, і наукове підґрунтя з усім фактажем матеріальним, історичним. І знову ж таки, і навіть архівним, бо те, що я сьогодні з трибуни говорив про цього Нікітіна, це правда, бо коли мені розказували про це ДНК, яке робили, я так десь внутрішньо сміявся з цього. Але, скажімо, як людина мистецтва, як скульптор, який творить об'єм і має справу з портретом, я хочу сказати, що антропологія руснака, лемка чи українця є власне в оцьому арійському стандарті.
І ми маємо право говорити про те, що направду ми є древній нарід, і ніякі татари нас сюди не пригнали, ніякі індіянці нас з Індії не принесли і тут не посадили. Все то байки, які нам цілий час накидають на вуха, і ми то десь споживаємо. Це я так думаю. Кожен має право на свою думку. Ну і що стосується цієї мапи Лемківщини, вона, власне, в таких амбіційних параметрах і форматувалася з цікавим дизайном і викладений ряд історичних постатей в цій мапі і, знову ж таки, там ряд сакральних будівель, тобто церков, одна обрядова фотографія там поміщається і дві фотографії нашого побуту. Ну, це те, на чому я наполягав, але деякі особи страшно на перешкоді того всього були. Ну, я думаю, що така мапа буде, не дивлячись на ті перешкоди. Бо зараз я готовий вам показати мапу, яку ми видрукували. І з задоволенням я подарую по одному примірнику на суб'єкта. О, хто-то мені допоможе. Ось. Я думаю, що Польща і Словаччина має, чи ні? Вам що? Не привезли такого примірника? Ні, немає. Це територія розселення українців у межах сучасної Польщі. Отже, вона мала бути значно простіша, але на сьогоднішній день вдалося витиснути, так би мовити, той максимум, який би репрезентував нас достойно на європейському континенті. Отже, ми маємо тут Польща та Україна у середньо-східній Європі з вирізкою. Ну і тут пішли історичні врізки на різні віки, починаючи з 14 століття і далі. Окуляри. Ось. Оце як виглядала Україна, і це в різні періоди. Тут є літературні джерела, посилання всі. І оце пляма розселення від Білого Стока аж сюди до Шляхтови і Явірок на Лемківщині, як розселялося українське чи русинсько-українське населення. Оце є лінія княжої доби. Ось. Ну і які підкріплюються ось цими вкладками. В даному випадку маємо тут герб України і прапор, і герби земель. Ну, була тут в дужках Лемківщина, кудись вона зникла. Не будемо заглиблюватися, чому і як і вона пропала, хоча була пропозиція, щоб розмістити наше сонечко всеукраїнського товариства, ось, яке би підтверджувало те, що принаймні цим займалося всеукраїнське товариство Лемківщина. Ну, здається, якщо не помиляюся, то тут залишили, що це при ініціативі є Світова Федерація, карту створено і видано за фінансового сприяння Львівської обласної ради та Львівської ОДА. Особлива подяка ініціатору створення карти пану Володимиру Ардану. Ось. Карта створена за ініціативи Всеукраїнського товариства Лемківщина та Світової Федерації Українських Лемківських Об'єднань при сприянні товариств Холмщина, Насяння та Любачівщина. То рецензію підписали. Так, ну, мапу виключно робили ми. Ну і дякувати Богу, от маємо такий достойний матеріал, який може бути вагомим навчальним посібним. Хто рецензії писав тобі? Ну, хто писав рецензію, зараз я зачитаю. Ні, ні. Так, ще не.
Хоча її сьогодні віддали на рецензію професору Дашкевичу, хоча він є історик-сходознавець, він є по Східній Європі історик, він не є істориком по Центральній і Західній Європі. Але якщо так декому хочеться з моїх старших колег, будь ласка, нехай роблять, я цього не перечу. Але мапа буде такою, яка би про нас говорила руснаків достойно і звисока. Так, щоб це була гордістю України. Мапа. Ну, не може держава зробити отакий матеріал, бо це, направду, державного порядку видання. Це не має товариство робити, яке не має на то навіть фінансів. Бо сьогодні бюджет Львівської обласної організації складає 5 тисяч. Що за 5 тисяч зробить Львівська обласна організація? Якщо нам вдається вишуковувати гроші, це виключно заслуга окремих осіб. І все. Ось. Але ми віримо, що до певних проєктів, рівно ж як і до історії Лемківщини, гроші ми знайдемо. Бо, до речі, на історію Лемківщини я кожного року прошу десь в порядку 45 тисяч. Ну, може, настане той час, коли нам тих 45 тисяч дадуть. Ну, хай би дали нам 15, а ми б решту вже знайшли, хай би 10 дали. Пан Ардан вже пару разів дзвонив, що гроші є, лише давайте інкопіс. Ну, пан Ардан знає, до кого за цими грошима прийде. Але, а він був, до речі, у вас в Свиднику? Не був, ні, він був в Польщі, був в Верхівці. Полана. Верхівці на Кермеші. Зрозуміло. То гроші дійсно знайду. То це виключно моє питання. Ви також збираєте якісь і ще нічого не збирав, але гроші є назбирані. І назбираються. Давайте тоді переходимо до Різного. І по так, прошу, пане Василь. Ну, я по Різному. Так, я також. По черзі? Ну, прошу, прошу. Гнеск серед нас не є голова Всеукраїнського товариства Лемківщини Олександра Мангельновича, бо він з об'єктивних причин не міг приїхати, поїхав в санаторій з жену. От, і поручив мені довести до відома членів президії таку інформацію, що 1-2 серпня того року в Настирицьках відбудеться чергова ватра, 11-та ватра Лемківська, якось як в нас вона називає Лемківський фестиваль, Всеукраїнський фестиваль Лемківської культури. І він би хотів знати, чи буде, якби ж ви підтвердили, чи буде Сербія, чи буде Польща і Словакія. Доколи? На 1-2 серпня. Доколи вам дали знати? Треба було юж, тому що робимо програму. Програма, запрошення і так далі, мав бути зроблене ну, та, за кілько, як найскорше, за місяць. За місяць, то значить до липня. 11-й всеукраїнський фестиваль Лемківської культури. Значить, ми дістали запрошення, наші хлопці, ото й завтра будуть з вами домовлятися. Значить, або мій подати, або тобто сконтактуватися безпосередньо з Венгриновичем. І завтра ми просили тут записати контакт на телефон швидких голів суб'єктів. За яких підмінок, так. Молодої дівчинка або професорка, або як вона два. Та за хвилю професорка. Треба справді підтримати. Чому? Я мав можливість супроводити студентів Ужгородського університету по національних культурних пам'ятках Слинщини. Щоб ви не вірували, не, зато не прийшли, щоб бачили, щоб се познайомили. А я було їх, думаю, 40 або 44, але лише четверо дітей на мене, до тих студентів, у них я бачив інтерес. Справді, вам відверто говорю.
Беремо в Тополі, де народився Духновець, були ми у Річ Кривому, були ми з бою, де Петро Лодій сам народив, який був першим деканом юристичного університету у Петербургу, а так далі. За друге, мав я можливість бути між студентами Ужгородського університету минулого року у жовтні. А там я знову побачив, що мало знають або вміють, або ту інформацію дістали про, не лише про Словаччину, але абсолютно про те наші сусідні держави. Зато є треба підтримати той проєкт. А молодих людей, чи буде перший раз, не мусить бути там 200 людей, може бути 50 людей, може бути лише 20. Але я треба зробити. Скажеш? За друге, бо я хотів пропонувати. За друге. То... Швитове федерації українських сусінських левковських здружень і рочній скупщині Союзу руснаців українців Сербії. Добрий вечір, вітаємо вас у новому залі культурно-просвітного товариства «Карпати». Наше товариство «Карпати» оформлено 1990 року з метою берегти та розвивати мову, культуру та традиції русинів і українців. Вже майже 19 років наше товариство згуртовує сотні членів. Під час численних гастролей по нашій країні та за кордоном в Україні, Словаччині, Польщі, Республіці Сербській, Хорватії товариство у програмах презентувало культуру та традиції української та русинської національних меншин. Скоре, як зрушиме з програму, поволуємо председателя Карпатов Владу Папуку, щоб поздравив наших відзначених гостів, дружин і іноземства, а між ними і Владимира Ропецького, председателя Швитової федерації українських, русинських, лемковських дружень. Богдана Віславського, председателя Союзу руснаців українців Сербії. Товариші, приятелі, почитувані гості, як все чули, головно все швидко чули від наших вітельків. Я вірю всім на допомогу, нешка дякуючи організації Союзу руснаців українців Сербії, мав нагоду бачити і чути, а окремо чути на одну ознаку співачку з Україну з України. І дякуючи їм, добили ми нагоду, що указати одну часточку нашого програму. Ми того року не годні отримати прошлий концерт, потім у першій часті. Тут маємо, як це ще зна, організацію українського фестивалу «Калина», яка нам йшла за краєм юна. Не знаємо, що ще й там візьме. Але тут нагода нам зараз добра указала, що візьме один мілий прошлий концерт і ми отримали. Гостом, ще раз дякуємо, що прийшли в такій красній чишлі. Пану Лопецькові дам зараз слово, назнавши, що вже поздравиться за красним аплодом, а весь як послу Богдана Саскова. Барс мій моєго гнезки бити з вами на святі, бо направду приживам то-то в серці, і моя душа причулена. Ви там державну владу, яка гнезки тут є з нами. Ви там представителя консуляту українського. Ви там своїх приятелів з організацій руснацьких, руснацько-українських і українських. Бо з нами же то єдно. І ще тішу, що зме гнезки разом. Тішуся, що гнезки, дороги мої, нас нич не роз'єднує. Вже живемо в єдним тілі. Бесідую том бесідом, котрої я навчив від своєї мами.
Бесідом, котром бесідували ваші предки, котрі тут приїхали. І бесіди, котрої сте ще навчили, і я і так заховуєте до гнезди. Тото ня барс тішить. І маме знати, що тото бесіда, то є українська. І мусиме отим пам'ятати, що зме тим народом, котрий є в тілі українським і ма велику історію за своїми плечима. Хотілося барс о тим говорити, але на то не є барс і часу. То, якщо говорити українською щиро, то направду, дорогі мої брати і сестри, переживаю подвійну радість свого перебування на землі Сербії. І дай вам, Боже, всього найкращого. І нехай в житті вашому вас супроводжує успіх. Нехай в житті вашому буде радість в ваших домівках. Нехай зростають в щасті і злагоді ваші діти. І нехай це буде плекання нашої культури великим нашим надбанням. То як наші няньове повідали, вшиткого вам найліпшого. І Боже вам заплат за вашу жертовну працю. І тішимося, що ви є. Кланяюся низько. Дякую вам, краще. І ж так, користує нагоду, що він вас повела в нашу скупщину, котра буде юти на 11 годин в ваших просторіях. З оглядом, що домашні маю немолі запам'ятати, то Шицко тут я не у мене ніка, з оглядом, що я був їх активіста, хастую нагоду, щоб їм привітав совєтік амбасаді України Олександра Кириченка. Председателя Кусинської Українського національного совіту Мирослава Калинюка і Славка Роса. Председателя Світової Федерації Українських Ленковсько-Русинських організацій пана Кропецького. Делегацію русинок, українців, словацьких на чолі з председателем Петром Суполом. Представителя об'єднання Ленковсько з Польщі пана Василя Шканту. Тиж так, вітам і до його осіб, які прийшли з України. Вітам пана професора Павла Чучкого, Чучку Младшого, а потім нам ще пенага організує нам отход України, або тазі приходить з екіпами. Тиж так, вітам представителя Ленкова з Об'єднаних Америчких держав, пана Владимира Максимовича. Делегацію Союзу Русланців і Українців Хорватської на чолі з Славком Бурдом. Вітам посланницю у Скупщині Воєводині Леону Віславській. Вітам всіх босок і приємно ми, що все ще тут нас збирали і жадам вам приємний вечір. Гостям на словах вітання та підтримки, а вам, шановні присутні, дякуємо, що в такому числі відгукнулися та прибули підтримати учасників сьогодні.